На Вінниччині стартує осінній призов. Призов триватиме протягом 3 місяців з 1 жовтня до 30 грудня 2019 року. Згідно з чинним законодавством, сповіщатимуть громадян призовного віку, а саме на строкову військову службу підлягають громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військовій частині виповнилось 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку. У Вінницькому військкоматі повідомили, що на строкову службу цієї осені мають призвати 720 чоловік. Згідно з українським законодавством, призовники, які отримали повістку, зобов'язані прибути до призовної дільниці в термін, вказаний у повістці. При цьому в законі зазначено, що неотримання повістки з будь-яких причин не є підставою для ігнорування призову. 720 чоловік ми повинні будемо призвати. З них до Збройних сил підуть служити 387 чоловік, до Національної гвардії будуть відібрані, підуть служити 235 чоловік, прикордонники 48 чоловік і Державна служба спеціального транспорту 50 чоловік. Строковики мають можливість підписати, укласти перший контракт на термін 6 місяців, після того, як прослужать 11 місяців строкової служби.